За правилами кудо дозволені удари руками і ногами у будь-які частини тіла. Не заборонені також китки, підсікання, боротьба, захоплення, бойові та задушливі прийоми. Такий солідний арсенал перетворює бої на видовищні поєдинки. Головна риса кудо – максимальна наближеність до умов реального бою. Тренери кажуть, демонструючи агресію на татамі, спортсмени позбуваються її у повсякденні. В першу чергу ми все-таки педагоги, а не спортивні інструктори. Вот научить вести поединок, это как бы мы всегда научим. Самое главное сейчас все-таки привить с помощью педагогических знаний развитие личности ребенка. Поэтому мы в основном занимаем детками. А уже из хороших деток стараемся вырастить хороших взрослых. Ігор Володимирович не з чуток знає про тонкощі кудо. Саме він колись привіз цей вид спорту до України. Чоловік пройшов навчання в Москві. Росія – друга після Японії держава за популярністю цього єдиноборства. А в липні 95-го в Антрациті почала роботу Українська Федерація. На сьогоднішній день ми так достойно розвиваємося, достойне місце займаємо серед єдиноборств в Україні. Я совершенно точно можу сказати, що ми не лучше, но одна из лучших организаций по единоборствам в Украине. То есть мы полноценная организация, практически во всех областях у нас открыты региональные отделения. В мировом кудо мы на протяжении последних пяти лет входим в тройку сильнейших стран мира вместе с родоначальниками кудо, японцами и россиянами. То есть мы так совершенно четко занимаем первую, вторую, третью позицию. Кудо у родині Самохіних – справа сімейна. Захоплення батька поділяє син Максим. Хлопець почав займатися єдиноборством у 8 років. Зараз він – заступник голови федерації. Допомагає організовувати та проводити змагання, тренує. Ми стежимо за тим, щоб дітки у нас, і взрослі, і діти, в першу чергу, становились нормальними членами общества, то есть не людьми, которые обладают какими-то знаниями в единоборствах и ходят где-то по улице, причиняют вред как бы людям. Мы максимум делаем для того, чтобы дети были заняты, и мы объясняем очень доступно и стараемся контролировать это, сотрудничая с учителями и с директорами школ. То есть если кто-то из ребят у нас где-то стратил, то мы с двух сторон, как бы учителя и родители, даже с трех, и мы как преподаватели стараємося одразу наказати його і справити, щоб далі таких ошибок не совершав. Кудо вважають третім за популярністю та видовищністю єдиноборством після сумо і дзюдо. Це один з факторів, що приводять хлопців і дівчат на заняття. Краснолучанин Влад Лапочкін – минулорічний переможець турніру. Він із захватом переповідає все, що вміє. Учимося робити там підножки всякі. Бьем в голову, ногами в голову, боковые, подбородок бьем и все такое. Цього разу доля не посміхнулась хлопцеві, як у 2010-му. В останньому бої він поступився супернику і в результаті посів другу сходинку. Влад не засмутився, адже знає, що головні перемоги в нього ще попереду. Тому після вибування вболівав за товаришів. Краснолуч на змаганнях також представляли Давид Гораєв та Влад Тищенко. Я вдома займався, прес качав, отжимався. И на тренировке тоже так же. Хороший вид искусства, боевого искусства. И, не знаю, все нравится. Я же помогаю тренеру Виталику. Получается. Тренер нашої збірної успіхами вихованців задоволений. Федерація у Красному Лучі діє тільки 2 роки. Зараз в ній майже 20 хлопців і дівчат. На татамі вони – вороги, в житті – кращі друзі, каже Віталій. Він вірить, що саме це дозволяє нашим спортсменам бути на рівні з командами Антрацита, Світлодарська, Ровеньків та Луганська. Везіння, мабуть, малу роль грає, а більше, якщо більш підготовлений спортсмен, знає всі защити, удари, то більше по техніці таке виграє. Кудо – один з найменш травматичних видів спорту. В ньому боєць максимально захищений шоломом, маскою, щитами. Це дозволяє спортсменам, не травмуючись, показувати, на що здатні. Керуючись принципом «дозволено все, що не заборонено», кудоїсти додають власний – реальніше тільки життя. Ірина Куйбіда та Віталій Чурбаков. Новини телекомпанії «Луч».